вечір. В ефірі підсумковий випуск новин студії Ірина Науменко. А з подіями суботи та тижня, що минає, вас ознайомлять кореспонденти інформаційної програми «День за днем». Отже, дивіться сьогодні в програмі. Вибух газу у житловому будинку. 7 людей евакуйовано, 1 чоловік у лікарні. Обрати лікаря у Кропивницькому лікарям та пацієнтам роз'яснювали, як підписувати декларацію про співпрацю. Олімпійські перспективи кропивницьких скелелазів. Ярослав Ткач претендує на участь в Олімпіаді 2020 року в Токіо. Далі про ці та інші новини докладніше. Вибух газу зруйнував житловий будинок на 4 квартири. Сталося це близько 4-ї ранку на Новомиколаївці. Вибухова хвиля розтрощила вікна, зруйнувала внутрішню стіну та пошкодила дах. В момент вибуху у будинку перебувало 8 мешканців. Чоловік, що знаходився в епіцентрі вибуху, наразі в лікарні. Детальніше про причину вибуху розкаже Микола Момига. Мешканці цього будинку від вибуху прокинулись о 4-й ранку. Ми спали в кімнаті і где-то, наверное, без 24 утра, ну, від взриву проснулись різко. Просто у мене маленький ребенок 4 роки, то першим ділом я, звісно, посмотрела, що у нас. Наша кімната, слава Богу, благодаря сильній стінці, ну, нормально, ми менше пострадали. Кімнаті, ну а кухні, ванни, коридору у нас просто нет. За попередніми даними, до вибуху призвела необачність мешканця однієї з квартир. Після приготування вечері чоловік не вимкнув газ та пішов спати. Прокинувся близько 4-ї і намагався запалити цигарку. Наразі він з опіками середньої тяжкості перебуває в обласній лікарні. Я проснувся утром, зайшов на кухню, взяв сигарету, підкурив. Зарвався. Площа опіків у пана Миколи незначна, тож пересадки шкіри він не потребує. У лікарні проведе щонайменше 2 тижні. На зараз пацієнт сознання, общее состояние ближе к средней степени тяжести. Он ходит активный, разговаривает. Площадь ожогов небольшая, до 8%. Всі ожоги поверхностні, які самостійно будуть заживати. Внаслідок вибуху в будинку вибиті вікна, пошкоджений дах та перекриття. У стінах та стелі утворилися чималі тріщини. Найбільше постраждали 2 сусідні до епіцентру вибуху квартири. Зруйновані капітальні стіни. 7 мешканців евакуйовано. Жителям ми запропонували тимчасове розміщення у гуртожитку. Але вони відмовилися, оскільки в них є така можливість тимчасово розміститися у родичів, близьких та знайомих. Підрозділом пожежно-рятувальної служби надається зараз допомога по евакуації їхніх речей, по демонтажу їхнього внутрішнього домашнього начиння. Стан будинку та масштаб нанесеної вибухом шкоди оцінюватиме будівельно-технічна експертиза. Вона визначить, чи підлягає будинок відновленню. Микола Момига, Олександр Донцов. День за днем. Питання силовиків-пенсіонерів винесуть на розгляд позачергової сесії облради вже в понеділок. Нагадаю, у Кропивницькому пенсіонери силових структур вкотре вимагали перерахунку їм пенсійних виплат. Мітинг вони влаштували в середу. З ким зустрічалися і чи вирішили питання, знає Віра Шестакова. На головну площу Кропивницького знову вийшли мітингувати пенсіонери силових структур з вимогою ухвалення закону про перерахунок пенсій. Вони скаржаться, що під час проведення пенсійної реформи про них не згадали. Проведя пенсійну реформу, нас забули взагалі. То вони прийняли постановлення 24 сентября прошлого года, которым именно обязалось пересчитать пенсии для военных. Вот. Теперь 27 декабря Гройсман собирает кучку представителей Кабмина и именно вносит изменения в эту постанову о том, что она будет действовать не с 1 января 2018 года, а с 1 января 2019 года. Мы пока еще к радикальным мерам не переходим, но будем скоро переходить к политическим именно требованиям и, наверное, радикальным. А радикальные это перекрыть дороги, перекрыть все важные узлы в области. Пенсії для півмільйона українських військових пенсіонерів збирали збільшити ще з 1 січня 2018 року. Але в кінці грудня 2017-го прем'єр-міністр Володимир Гройсман підписав нову постанову номер 1052, якою Кабмін вніс правки і замінив початок перерахунку пенсій з 2018 на 2019. Ми повинні чітко розуміти наші права. Ми громадяни України. Ми хазяї.
Сараєва. Негодяи пришли, рабы, грабят нас. Виходим, кланяемся к ним. Разом з тим, 13 грудня Кабмін розробив законопроект, згідно з яким силовикам підвищать пенсії саме з 1 січня 2018 року, незалежно від того, коли Рада за нього буде голосувати. Мітингувальники Кропивницького вирішили прискорити цей момент, вимагаючи місцеву владу підтримати їх. Ти знаєш, що мені жрати нічого на цю пенсію? Я ветеран, 25 років тут був. Ми вам... А ти при золотіжці ходиш. Вчора на Верховній Раді мав би розглядатися новий законопроект про осучаснення пенсій військовим міліціонерам та інших силових структур. Він не був розглянутий вчора. І щоб ми, як орган виконавчої влади, мабуть, підтримали їх клопотання. Ми готові, але клопотання поки ми в руках не бачимо. З початку року ветерани очікують на отримання нових пенсій, але вже другий місяць вона в них незмінна. Було обіцяно, що з 1 січня 2018 року буде підвищення пенсії військовослужбовцям і членам їх сімей. Цього не відбулося. Уже другий місяць пенсія як була, так і є. Пенсія мізерна. Єдина категорія, яка в Україні не отримала бодай мінімального підвищення пенсійного забезпечення, це військові. До мітингуючих також вийшов заступник голови обласної ради Ігор Степура, який порадив офіційно звернутися до обласної ради з вимогою невідкладного скликання сесії. Вони не задоволені соціально-економічним станом, це очевидно, свої пенсійне забезпечення ветеранів силових структур. Вони вимагають, щоб негайно це розглянули і вимагали від уряду наша обласна рада внести зміни до нормативних актів, які вплинуть в тому числі на їхні пенсійні забезпечення. Такі протести пройшли по всій країні. На обурення правоохоронців відреагував прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Зараз ми готуємо новий закон про пенсійне забезпечення військовослужбовців. Після узгодження всіх необхідних процедур з Радою національної безпеки і оборони ми його зареєструємо і внесемо в парламент для обговорення і прийняття необхідного рішення для того, щоб вже з 1 січня провести перерахунок пенсії для військовослужбовців. Після зустрічі з головою обласної ради позачергову сесію вирішили провести в понеділок, 12 лютого. Віра Шестакова, Анатолій Басистий, День за днем. 15 вантажівок-порушників за 4 дні зафіксували 3 нові вагові комплекси. Нові вагоміри обласне управління «Укртрансбезпеки» отримало в грудні 2017 року. 6 лютого вони контролюють габаритний транспорт на дорогах Кіровоградщини. Загалом в Україну минулоріч закупили 78 таких лабораторій. Вартість однієї – близько 1,5 мільйона гривень. Водій цієї вантажівки на перевірку ваги потрапляє кожні 3 місяці. Говорить, дозволені норми вже не порушує дорогу. Порушуєте? Ні, вже ні. На елеваторах грузимося тільки через веса. Кожен комплекс – це укомплектований автомобіль переносними вагами, робочими місцями, сучасною оргтехнікою. Розгортають пересувну лабораторію на спеціальних майданчиках. Таких в області облаштовано 7. Поряд чергує екіпаж патрульної поліції. Патрульні у нас працюють згідно наших графіків затверджених, що ми за збереження автомобільних дорог. Ну і, як кажуть, корупційна складова тут вже якось трошки уходить, тому що одна служба, друга служба, щоб не було ніяких там других запитань. За 4 дні роботи нових лабораторій працівники Укртрансбезпеки зафіксували 15 порушень на суму 9 тисяч євро. Але фінансове покарання не завжди зупиняє водіїв-порушників. Отримавши протокол, вантажівки з перегрузом рухаються далі, чим продовжують псувати дороги. Це говорить спеціаліст Укртрансбезпеки через законодавчі прогалини. Саме велика і глобальна проблема в тому, що ці штрафи, які ми накладаємо, людина, ми виписуємо, составляємо всі документи людині, видаємо всі акти, протоколи, він з цими протоколами уїжджає і не доводиться сплат. А раніше було так, якщо машина попалася з перегрузом, приїжджає, сотрудник ДАІ супроводжав її на штаб-майданчику вона сплачувала штраф, той, що ми виписали йому, сплачувала штраф, той, що він стоїть на штаб-майданчику, і подальший рух йому розрішається. Залишався тільки після того, як він перегрузе, усуне цей перегруз. Усунув він цей перегруз, йому подальший рух розрішили. Зараз такої процедури немає, і це дуже погано. Всього в області тепер діє 4 вагових пересувних комплекси. Для їх розташування у 2018 році планують збудувати ще 8 майданчиків. Юлія Бабак, Анатолій Басистий, День за днем.
Кіровоградщина – лідер в Україні за кількістю створених опорних шкіл. З 2016 року в області утворено 67 опорних закладів, до складу яких увійшло 174 школи. За два роки в їх оснащення вклали 35 мільйонів гривень і придбали понад 30 шкільних автобусів, які забезпечують підвіз сільських дітей до шкіл. Таким чином в області підвищують якість освіти у сільській місцевості. Тему продовжить Ольга Склярук. Олександрівське НВО номер 1 з 2016 року – одна із п'яти опорних шкіл у районі. Відтоді у навчальному закладі почали зміцнювати матеріально-технічну базу. Закуплено було 4 мультимедійні проектори, мультимедійні комплекси, оновлено 2 інформатичних і придбано 2 інформатичних кабінета. Повністю оновлено і замінено оснащення у хімічному кабінеті разом з лабораторією. Також придбано меблі і технічне забезпечення у шкільну їдальню. В Олександрівському районі одним із перших в області утворили мережу опорних шкіл. Тепер тут щодня із сільських до опорних навчальних закладів підвозять понад 500 учнів. У 2016 році мережа навчальних закладів району складалася із 24 шкіл. Було прийнято рішення на сесії районної ради і було створено 5 опорних шкіл, до яких входило на правах філій ще 19 навчальних закладів. Протягом 2016-2017 навчальних років була суттєво зміцнена навчально-матеріальна база саме опорних навчальних закладів. Основна мета створення опорних шкіл – це поліпшення якості освіти для дітей в сільській місцевості, де нині навчається третина усіх учнів області. Коли дитина підходить 5-й, 6-й і так далі, пішла середня школа, це є проблема для сільської місцевості, де фактично перша і головна проблема – це відсутність належної кількості фахівців. Фахівців, які викладають якісно предмети. Далі йде матеріально-технічне забезпечення, що є на сьогодні теж проблематичним. На сьогодні немає змоги забезпечити всі школи найновішою, сучаснішою технікою в органів місцевого самоврядування. Тому зроблена ставка на опорні школи. Жодної школи в районі не закрили, змінивши їх юридичний статус. Тобто до складу опорної увійшло по кілька малокомплектних шкіл-філій. Опорний навчальний заклад передбачає більш сучасне обладнання і більш сильний по підбору педагогічних кадрів, ну, педагогічний колектив. Що таке філія? Філія – це, скажімо, той навчальний заклад, який не завжди забезпечує повну загальну середню освіту. Тобто філія може функціонувати як школа першого ступеня або школа першого-другого ступеня, в якій є перший-четвертий або п'ятий-дев'ятий класи. На сьогодні усі 5 опорних шкіл Олександрівського району мають сучасні комп'ютерні класи, інтерактивні комплекси та мультимедійні дошки. Олександрівське НВО номер 1 торік отримало інтерактивний тир та сучасний кабінет хімії. Наш кабінет оснащений електронними засобами, мається на увазі мультимедійна дошка, проектор, є підключення до мережі інтернет. Діти забезпечені планшетами, які можуть працювати, під'єднані бути до дошки і також вивчати як молекули, так і різні властивості речовин, а також працювати у тестовому режимі. Кабінет хімії ми вирішили відкрити через те, що у дітей з'являється бажання вивчати хімію і біологію. Дуже багато у нас діток зараз навчаються у хіміко-біологічному профілі. І їм дуже допомагає те, що у нас є така сучасна лабораторія разом із хімічним кабінетом. За час роботи НВО у якості опорної школи тут вдвічі збільшилась кількість переможців обласних олімпіад та покращилися результати учнів УЗНО. На прикладі Олександрівського НВО номер 1 я хочу сказати, що в цьому році школа існувала як опорна, і власне ми на прикладі цієї школи чітко простежили, що підвезення дітей із сільської місцевості дає можливості їм здобувати набагато якіснішу освіту, там, де є краще матеріально-технічне забезпечення, там, де є більш фаховий вчитель, а це саме такі умови створено в опорних школах. Третина із 21 району області завершили створення опорних шкіл. Нарешті території утворення мережі триватиме до кінця року. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, День за днем.
Час обирати лікаря. У Кропивницькому медиків та їх пацієнтів вчили підписувати декларації про співпрацю. Згідно закону, ця процедура стартує з 1 квітня. Тож міські медики вже зараз почали вивчати усі її тонкощі. Вибрати лікаря та заключити з ним угоду вчилася і Інна Примак. Сергій Радько працює дільничним лікарем 9 років. Має майже 2,5 тисячі пацієнтів. Частина з них вже звертається з проханням підписати декларацію. Пацієнти приходять, телефонують по телефону. Всі питають лікарю тільки до вас, чи ще є місце, чи ви набрали вже 2 тисячі населення. Я всіх заспокоюю, що всіх візьмемо. Дзвінки з питаннями, коли і як підписувати декларації, медики отримують щодня. Тож вирішили провести збори з лікарями та пацієнтами, аби пояснити всі тонкощі медичних договорів. Найперше, розповідають, треба обрати лікаря. Деякі медичні заклади мають вже свої сайти, там розміщають списки лікарів, які працюють. Я хочу заакцентувати вашу увагу на тому, що ви не мусите обирати лікаря за місцем прописки. Тобто в даному випадку прописка не має значення. Ви обираєте лікаря, де захочете, якого бажаєте. Ви можете підійти до цього лікаря і повідомити його про те, що ви його обрали. Декларацію з лікарем можна буде підписувати в двох варіантах – цифровому та паперовому, пояснили медики. Якщо ви готові підписати з ним декларацію, вам треба обов'язково взяти з собою наступні документи. Для дорослої людини це паспорт і код, і, звичайно, телефон. Якщо це дитина, то свідоцтво про народження і паспорт, і код, і мами, і батька дитини. Якщо це не дієздатна особа, то документи або опікуна, або піклувальника. Пацієнти, які укладають договори з лікарями, зможуть отримувати низку безкоштовних послуг. Не платитимуть за екстрену, первинну, паліативну допомогу дітям до 16 років та допомогу вагітним. Люди, що не заключать договір з лікарями, безкоштовно отримувати ці послуги не зможуть. Національна служба здоров'я, яка буде отримувати кошти безпосередньо з державного бюджету, буде таким страховим пулом, де беруться кошти в державному бюджеті на медицину. Ці кошти будуть, як і раніше, відраховуватися з загальних податків, які сплачує кожний громадянин. Тобто додатково на наші плечі не ляжуть якісь додаткові фінансові витрати. Максимум можуть взяти на облік 2 тисячі людей, педіатри – 1 тисячу. За кожного пацієнта за рік держава сплачуватиме по 370 гривень. В рамках цього фінансування, який лікар буде отримувати з Національної служби здоров'я, відповідно, стільки коштів він зможе заробити собі на заробітну плату. Тобто цей механізм має стимулювати як роботу медичного працівника, так, відповідно, і пацієнта, який буде звертатися до нього за послугою. Тому що пацієнт в даному механізмі отримає гарантований державою безкоштовний пакет медичних послуг. Пацієнтам амбулаторії роздали поки що експериментальний варіант декларації. Ті уважно вивчають і планують, що робити далі. Декларацію брати і все одно буду ставати на учет, і щоб мати свого лікаря. Ще не вибрала, ну, у мене ще є мама, який вже під 90, мені треба обов'язково її лікаря. Потрібно, щоб у кожної людини був свій домашній лікар. Тому що ну, прийдеш другий раз, а його немає, треба бігти, десь шукати когось. А то вже ти точно знатимеш, що це твій лікар, оце вона за тебе все знає. Деякі лікарі формувати списки пацієнтів починають уже зараз, хоч офіційно кампанія стартує з квітня. Декларації можна підписати на папері хоч і зараз, але особисто я своїх пацієнтів, як лікар загальної практики, своєї дільниці, да, то я буду офіційно реєструвати всіх вже з квітня, ну, в цю Національну службу здоров'я. Підписувати декларацію можна буде безстроково або терміном на 5 років, а потім перезаключити договір. Інна Примак, Анатолій Басистий, «День за днем». Допомога у 2 рази ближче. У Новоукраїнці відкрили лікарську амбулаторію. Гроші на облаштування виділила місцева влада та підприємці. Тепер жителі одного з мікрорайонів Новоукраїнки та 2 найближчих сіл зможуть зекономити час, щоб отримати першу медичну допомогу, і не матимуть потреби їхати по неї через увесь райцентр. У новій амбулаторії вже побувала наша знімальна група.
Ось це збудоване 3 десятиліття тому приміщення половину свого віку простояло пусткою. Нині тут вже місяць приймає пацієнтів лікарська амбулаторія загальної практики. Сюди приходять пацієнти, що не потребують допомоги вузьких спеціалістів. Лікар надає першу допомогу, змірюємо тиск, обстежуємо хворого. Так? Є в нас електрокардіограф. Є в нас маніпуляційний кабінет, де ми проводимо, де ми стаціонари при нашій амбулаторії відкриваємо. Ми робимо маніпуляції внутрівенні, внутрім'язові, капельно. На створення амбулаторії районний бюджет виділив більше 600 тисяч гривень. Майже 150 тисяч дали місцеві сільгоспвиробники. Гроші на меблі знайшла міська рада. Оснастили заклад обладнанням на більш як 120 тисяч гривень. Обладнання таке, яке стосується іменно надання первинної медико-санітарної допомоги. Жінки мають тут проходити цитологічний скринінг, тобто огляди. Ми можемо тут знімати електрокардіограму. Ми можемо тут надавати спектр фізіотерапевтичних процедур для цього. У нас є УВЧ-апарат, є ультразвуковий апарат. За місяць своєї роботи амбулаторія вже встигла прийняти майже 500 осіб. Серед них 2000 жителів мікрорайону цукрового заводу Новоукраїнки. Вони вже встигли вивчити свого лікаря і оцінити роботу закладу. Заболіла голова, тиск піднявся. Сюди, Любив Іванівна, тиск мені зміг. Все, укол дали, таблетку, все. Це спасіння для всіх. А маму свою, їй 78 років, я вже тут дуже часто водим. До числа пацієнтів також входять 1500 жителів навколишніх сіл. Нова амбулаторія суттєво скоротила час на дорогу у пацієнтів. Раніше він складав в середньому 14 кілометрів, тепер вдвічі менше. Близько, хорошо буде це для нас, це близько. Да, як вже ми старенькі, поки ми дійдемо, от, нам сюди хорошо, не треба ні автобус, нічого. Усіх пацієнтів обслуговує 4 медпрацівники. В закладі, кажуть, такої кількості достатньо. В амбулаторії працює сімейний лікар, працюють 2 середніх медичних працівника, і санітарочка. В закладі, окрім допомоги первинної ланки, місцеві жителі, як, наприклад, пані Алла, що страждає на цукровий діабет, зможуть отримати безкоштовні препарати за програмою «Доступні ліки». Я там в лікарні їздила, мені виписували там на місяць таблетки. О, а тепер ось вже тут на обліку я стала, і тут буде вигідніше мені. Вже цьогоріч на Кіровоградщині в рамках медичної реформи створять більше 20 нових амбулаторій за державний кошт. Решта територій має, подібно до Новоукраїнки, знаходити власний ресурс на оновлення існуючих медустанов. Ми маємо часто інформацію, що голова районної адміністрації, керівник об'єднаної територіальної громади щось там ділять і не можуть домовитися, то в них якраз виходить навпаки. Вони знайшли можливість консолідувати кошти як району, так і громади, для того, щоб зробити гарну роботу. Всього на амбулаторії нового зразка наша область отримала 109 мільйонів гривень. Яна Семенюк, Олександр Донцов, «День за днем». Переможці фіналу міжнародного хакатону з розробки комп'ютерних ігор оголосили у Кропивницькому. Підведення підсумків всесвітнього марафону Global Game Jam Ukraine 2018 відбулося у Льотній академії. Сюди з'їхалися переможці конкурсу з 5 міст України – Києва, Харкова, Рівного, Одеси та Кропивницького. З них і обирали кращих. Далі у сюжеті Марії Старости. Фінал конкурсу Global Game Jam зібрав у Кропивницькому 27 команд з 5 міст країни. Це учасники, які тиждень тому за 48 годин створили кращі комп'ютерні ігри на своїх локаціях. Ми проводимо ще тур за країною, тобто збираємо номінантів з кожної локації і беремо журі і відправляємо ці ігри для журі, даємо журі тиждень, щоб вони ознайомилися з ними, проставили оцінки і повернули нам дані, щоб ми визначили кращі ігри країни, ті, які ми потім в першу чергу будемо підтримувати, як вони будуть їх розвивати надалі. Павло Івасюк разом зі своєю командою приїхали з Одеси. Розповідає, розробкою комп'ютерних ігор займаються останні 3 роки. За цей час створили і випустили 3 гри. На хакатоні створили гру на 2 учасників. Суть ігри заключається в тому, щоб відправити повністю сигнал, і він йшов на головний комп'ютер. А другий ігрок, він внутрі комп'ютера, він бореться з вірусами. А моя задача йому допомагати, відправляти йому життя, здоров'я, оружие і паралельно відправляти сигнал, поки у мене є свободне час. Всеволод Амброс зі Знам'янського району Кіровоградщини. Розповідає, його гра має 4 рівні. Ось ми перемикаємося між героями.
Цей куб може телепортуватися. Ось так. Цілю гри треба дійти до червоної кнопки. Всеволод – першокурсник. Свою першу гру створив у 14 років. На хакатоні говорить, прагне здобути новий досвід. Дуже багато чого дізнаюся під час проведення цього конкурсу. Тому що тут вже є люди, які вже зі стажем, які довго над цим працюють. І, можливо, вони мені щось підкажуть, я в них щось піддивлюся. До фіналу конкурсу потрапили і новачки. Команда школярів із Харкова створила першу свою комп'ютерну гру. Кожен зрозумів, що він хоче розвивати себе в цьому напрямку. Ми так сплотились і вийшла наша більш-менш перша гра. З-поміж усіх учасників фіналу конкурсу обрали 12 кращих. Третє місце зайняла команда із Одеси, яка розробила віртуальну гру. У нас білі терористи, ми попадаємо на остров, нам треба встановити зв'язку між трьома островами. Для того, щоб це зробити, нам треба, во-первых, вбити терористів, вбити їхнє вооружение і пройти до механічних речей, тобто до коробки. Так ми можемо починити нашу будку для зв'язі. Коли ми одну починили, переходимо до мосту. Даби опустити мост, треба теж вирішити головоломку із шестеренок. Після опускання моста ми переходимо на наступний остров. Друге місце посіли також одесити, а перемогу здобула комп'ютерна гра Private Line столичної команди Code Sword. Ми в шестером зробили гру, яка, собственно, зайняла перше місце на Game Jam. Гра Private Line о том, как, ну, главный герой в ней – это работник бюро телекоммуникационного, которое на самом деле является тайной полицией в тоталитарной республике. И главная цель игрока – это прослушивать разговоры граждан этой республики, отмечая в них моменты, которые не соответствуют в принципе политике партии и являются таким мыслепреступлением. Переможці мали змогу першими обрати квиток на світову ігрову конференцію в Мальме, Рим чи Талін. Основний приз – це конференція, тобто поїздка за власний рахунок, присутність на конференції. Тобто за білет, щоб зайти на конференцію, розробники так платять від 200 до 1500 доларів, щоб отримати можливість встановити контакти з інвесторами. Загалом квитки на ігрові конференції отримали 15 команд. Також серед подарунків, які одержали учасники, це планшети, павербанки та USB-ліхтарі. Марія Староста, Олександр Донцов, «День за днем». Олімпійські перспективи кропивницьких скелелазів. Минулоріч скелелазіння внесли до програми ігор 2020 року у Токіо. Таке рішення прийняв Міжнародний олімпійський комітет. В Японії у новій олімпійській дисципліні виступатимуть 20 чоловік та 20 жінок. Україну на іграх можуть представляти 4 скелелази. Найбільші шанси у кропивничанина Ярослава Ткача. З його тренером спілкувався наш кореспондент Олександр Сметанко. Микола Побережець тренує скелелазів 18 років. За цей час його син і вихованець Сергій Побережець виграв чемпіонат світу, а Юрій Побережець та Ярослав Ткач перемагали на національних змаганнях. Єдина вершина, яку так і не спробували підкорити тренер та кропивницькі скелелази – олімпійська. Адже скелелазіння залишалося поза програмою головних змагань планети. Так було до минулого року. Все-таки це случилося і скалолазіння стало олімпійським видом. І в 2020 році в Токіо відбудеться Олімпіада, і наші представники з України будуть боротися, щоб завоювати ліцензії. Серед кропивницьких скелелазів на участь в іграх в Токіо претендують Ярослав Ткач, Сергій та Юрій Побережці та Діана Чернявська. Всі вони були учасниками тренувального збору, який проходив у столиці. Там також Ткач Ярослав був на зборах, Плохов Ніл, і Побережець Юрій, Побережець Сергій були там в зборах. Ще дві дівчинки, там Чернявська Євгенія, Токар Діана. І Чернявська Євгенія, до речі, після цих зборів і на Кубку України в Вінниці зайняла третє місце серед дорослих. На Олімпійських іграх переможців визначатимуть за підсумками трьох видів скелелазіння – у змаганнях на швидкість, складність та болдерингу. Ярослав Ткач змагався за такою системою багатоборства у Франції на чемпіонаті Європи серед молоді. Був відбір на юнацьку олімпіаду. І Ткач там виступав на цих змаганнях, на відборках. Він на швидкість зайняв перше місце. Але в трудності в болдерингу в нього були трошки худші результати. І загалом він зайняв сьоме місце.
Але всі шість спортсменів, які попереду були, вони вже здобули ліцензію на чемпіонаті світу. Цього року Ярослав Ткач з іншими претендентами планує взяти участь у юнацьких Олімпійських іграх в Аргентині. Для цього вони мають показати результати на чемпіонаті Європи. Зараз, до речі, його нема тут на тренуванні, тому що він зараз в Мюнхені на зборах, і в нього запланований до чемпіонату Європи, який відбудеться в травні місяці в Австрії, 4 збори за границю, які оплачуються Міністерством молоді та спорту України. За підсумками європейського чемпіонату вирішиться, чи виступатиме Ярослав Ткач в Аргентині. А успішний виступ на юнацьких іграх дозволить кропивницькому скелелазу зробити вагому заявку на участь в Олімпіаді у Токіо. Олександр Сметанко, Сергій Баранюк. День за днем. Ви дивились підсумковий випуск інформаційної програми «День за днем». В студії працювала Ірина Науменко. Гарних і приємних вам новин, принаймні, на наступному тижні. На все добре.